Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Органи чуття. Органи чуття, органосенсором називають анатомічні утворення, прилади, за допомогою яких нервова система отримує подразнення із зовнішнього середовища, а також від органів власне тіла та сприймає ці подразнення у вигляді відчуття. У людини сформувались органи чуття різної будови та топографії, органи зору, слуху та статичного чуття, присінково-завитковий орган, орган нюху, орган смаку, органи шкірного покриття, які передають відчуття дотику, тиску, болю, температури. Крім органів чуття, які відіграють роль посередників між людським організмом і оточуючим середовищем, органи слуху, зору, нюху, смаку, дотику. В тілі є ще спеціалізовані нервові закінчення, за допомогою яких сприймаються подразнення, що йдуть від м'язів та суглобів, пропріорецептори, стінок судин і нутрощів, інтрорецептори. Це дає людині можливість орієнтуватись у стані названих органів. До такого роду внутрішніх відчуттів належить, зокрема, м'язове чуття, одержує імпульси від пропріорецепторів, завдяки якому може контролювати силу скорочення тієї чи іної групи м'язів і визначати положення частин тіла. Що стосується чуттів, які йдуть від інтерорецепторів внутрішніх органів, то слід зазначити, що вони зазвичай не визначені і при нормальному стані внутрішніх органів не досягають свідомості, позначаючись тільки загальним самопочуттям. Рецептори внутрішнього середовища, інтерорецептор, забезпечують безперервне спостереження за станом внутрішнього середовища організму. Їх збудження вмикає гомеостатичний механізм, який автоматично компенсує виникаючий у зовнішньому середовищі сув. Якщо ж відхилення у внутрішньому середовищі, які відображають появу потреби, досягають таких величин, які не можуть бути скомпенсовані гомеостатичною саморегуляцією, то вмикається другий механізм у вигляді спеціалізованої поведінки, яка спрямована на задоволення потреби. Його відрізняє висока доцільність, і він спрямований на усунення небажаних сувів у внутрішньому середовищі через взаємодію з певними об'єктами зовнішнього світу. Інтерорецептори миттєво сприймають будь-які, навіть незначні відхилення у внутрішньому середовищі організму. Це баро, механо, термо, осмо, глюкорецептори та інші. Тобто рецептори, що реагують на зміну тиску, на механічну, на температурну дію, на зміну осматичного тиску крові та спинномозгової рідини, концентрацію глюкози в крові тощо. Такі рецептори знаходяться у внутрішніх органах, шлунку, печінці, серці тощо, у стінках судин та різних структурах мозку, гіпоталамусі, ретикулярній формації, довгастому мозку тощо. Так, у передньому відділі гіпоталамуса знаходяться терморецептори. Глюкорецептори, які реагують на концентрацію глюкози, присутні у проміжному мозку, печінці, шлунку та тонкій кишці. Виходячи з особливостей подразнень, що їх сприймають органи чуття, останні можна класифікувати таким чином. Перший подразник – механічний, органи шкірного дотику, органи слуху та статичного чуття. Другий подразник – хімічний, органи нюху та смаку. Третій подразник – світловий, орган зору. Орган чуття складається зі спеціалізованих нервових чутливих рецепторів допоміжних органів і розрізняють за складністю анатомічної будови. Органи зору, рівноваги та слухи мають складно упорядковані допоміжні апарати, які забезпечують їх нормальне функціонування. Кожен з органів чуття є частиною аналізатора, який за Павловим складається з трьох частин – периферійної частини, рецептори, які відзначають специфіку органу чуття і трансформують енергію зовнішнього подразнення в нервовий процес. Кондуктор, провідник, шляхів проведення нервового подразнення, нерви та екстероцептивні провідникові шляхи спинного та головного мозку. Кірковий кінець аналізатора, нейрони проекційних зон кори великого мозку, зорові, слухові і інші, де відбувається аналіз та синтез отриманих чуттів. Аналізатори характеризуються загальними принципами будови і основними функціями. На основі інформації, що надходить, формується відношення людини до оточуючого світу і відповідь на подразнення в різних ситуаціях. Павлов вважав, що специфіка вищої нервової діяльності людини виникла в результаті нового способу взаємодії з зовнішнім світом, який став можливим при трудовій діяльності людини, який передається мовою. Через слово «людина» отримує знання про предмети і явища оточуючого світу без безпосереднього контакту з ними.
Система словесних символів розширює можливості пристосування людини до оточуючого середовища, можливості її орієнтації в природі та соціальному світі. Через знання, накопичені людиною і зафіксовані в усній та письмовій мові, людина зв'язана з минулим та майбутнім. На думку Павлова, слова як сигнал сигналів зробили нас людьми. У відповідності до цього Павлов поділив аналізатори на: перше – аналізатори першої сигнальної системи, друге – аналізатори другої сигнальної системи. Під першою сигнальною системою в наш час розуміють роботу мозку, яка обумовлює перетворення безпосередніх подразників у сигнал різних видів діяльності організму. Це система конкретних, безпосередньо чутливих образів діяльності, які фіксуються мозком людини і тварин. Друга сигнальна система – це система узагальненого відображення оточуючої діяльності у вигляді понять, зміст яких фіксується у словах, математичних символах, образах художніх творів. Таким чином, у людини, на відміну від тварин, існує дві системи сигнальних подразників. Перша система сигнальних подразників, яка складається з безпосередніх впливів внутрішнього та зовнішнього середовища на сенсорні входи. Друга система сигнальних подразників, яка складається здебільшого зі слів, що позначають ці впливи. У зв'язку з природою клітин, що сприймають сигнали, виділяють первинночутливі нейросенсорні та вторинночутливі сенсороепітеліальні рецептори. До первинночутливих нейросенсорних рецепторів відносять нейрони, які сприймають сенсорні сигнали своїми дендритами, перетворюють їх у нервові імпульси та передають у ЦНС по аксонах. Ці первинночутливі клітини входять до складу органів зору та нюху. До вторинночутливих сенсорно-епітеліальних рецепторів входять спеціалізовані епітеліальні клітини, які отримують сенсорні сигнали, але передача нервових імпульсів від них в ЦНС здійснюється завдяки їх зв'язку з терміналями нейронів. Ці вторинночутливі клітини входять до складу органів слуху, рівноваги та смаку. Органи чуття є не тільки джерелами нервових імпульсів для центральної нервової системи, деякі клітини володіють спонтанною активністю, відправляють імпульси по своїх аксонах навіть в умовах ізоляції від зовнішньої дії. Таким чином у мозку нема нестачі узбудження. Питання у тому, як ця спонтанна активність накладається на роботу системи, яка контролює і координує діяльність тварин. Із всіх систем ЦНС грає найважливішу роль у перетворенні тварин в істоту унікальної організації – людину.